Напрацювали план, який у випадку мінімізації або повної нейтралізації цих ризиків призведе до того, що на початку листопада ми отримаємо дві нові якісні режимні зони КПВВ Чонгар і КПВВ Каланчак. Початок листопада – це яке число? Пане президенте, дозвольте, в мене 15 листопада день народження. Я 15 листопада вас запрошую відкрити новий... Ви мене запрошуєте на день народження? Для мене це буде більшим подарунком. Домовились. 15 листопада, так? Да? Так, і до кінця року ми плануємо реалізувати цей проєкт в повному обсязі разом з сервісними центрами. Це стосується центру надання... Тобто 15 листопада – це перший... Режимні зони. Режимні зони – це те, що ви бачили щойно. Це будуть принципово нові, але тимчасові споруди. А сервісні зони – це стосується автовокзалів, стосується центрів надання адміністративних послуг. Ми плануємо реалізувати до кінця року. Що таке до кінця року? До 31 грудня. Я ще і Новий рік повинен тут зустрічати. Я не проти. Ви бачите, люди... Давайте точніше там, якщо можна, давайте в 20-х там числах грудня, я думаю, достатньо цього буде. 20-го, так, грудня. Це друга частина. Угу. А якщо ні? А якщо ні, то новий губернатор, старий, залишиться в минулому, це чесно. Безумовно. Да, думаю. Але так само я просив би сприяння в тому, що сьогодні замовником і проєктантом не є обласна адміністрація. Я можу координувати і буду це робити на місці, і буду сигналізувати у випадку, якщо Міністерство фінансів